розберемося. Про Майдан. Сьогодні запитували, там, чи є загроза. Зеленський сказав, я нічого не боюся. Я можу взагалі в відставку піти, якщо я не сподобався людям в Україні, виборцям різним. Хто виходив на Майдан? Бо там були і ви. Був. От. Там були взагалі різні люди. Там були представники від інколи політичних рухів, які один до одного відносяться дуже ворожнечо. Більше того, там була велика кількість людей, яких я бачив вперше в житті. Я поясню, чому я про це кажу. Як я людина небайдужа, в Києві завжди дивлюся, що де відбувається. І на мітингах дуже часто ти бачиш одне і те ж саме обличчя. Ну, це ж відверто. Це ми знаємо. На мітингах мало то не буває мітингу, щоб не прийшов якийсь міський божевільний. Та Це 100%. Маргінес з'являється зі своїми ідеями порятунку країни. Романе, тут інші люди були. Я про це запитую. Я був здивований, тому що велику кількість прийшли люди з дружинами, з дітьми. Були. Ну, 10 тисяч прийшло. Більше було. Поліція, я кажу, як людина, яка має відношення до мітингів, скажу ще раз, було більше. Я не знаю, навіщо поліція заменшує, але це їх робота, неважливо. Було значно більше, було десь біля 20 тисяч, але питання в іншому. Питання в тому, що кажуть, потім з'явилася інформація, що президент, коли зустрічався з атошниками, про це повідомив Трегубов, він сказав, що так дійсно, 99% нормальні, але 1% гаразд. Давайте кажемо, 20 тисяч людей. 1% – це 200 людей. Навіть якщо хтось привів своїх прибічників, щоб вони підтримували якусь партійну символіку, але партійної символіки не було. Якісь прапори, але партійних прапорів не було. А за що платили взагалі? Щоб просто стояли? Там, де 20 тисяч, ще 200 людей? Я не зрозумів це. І окрім того, мені вдавалося, що люди кажуть про гроші тоді, коли не розуміють, що відбувається. Про гроші на Майдані кажуть ті, хто не був на Майдані або був там випадково. Чому боявся Порошенка Майдана? Всі 5 років він боявся, що спихне Майдан. Відверто, ми ж це знаємо. І він завжди... Чому? Як ми знаємо? Ми від нього це не чули. Може, ви бачили його реакцію. Порошенко так довго з такою кількістю преси не спілкувався, це теж Ми бачимо, що він боявся цього, тому що кожного разу, коли якісь рухи були на Майдані, на Грушевського, що він дуже болюче це сприймав. Чому? Тому що він, коли був на Майдані, на його підкорці залишилось, що люди, якщо виходять, вони виходять не за гроші, ні за ковбасу. Вони виходять, коли не працюють інститути справедливості, або за незалежність, за свободу, за щось таке, що це небезпека для держави. Саме тоді виходять такі люди. І от він це розуміє. А оточення Зеленського вважає, що можна розповідати про гроші. Заспокоюють вони себе чи ні? Я не знаю. Є різниця, і тут треба керуватися фактами. Скажімо, Зеленському нам невідомо, чи він розуміє, що таке Майдан взагалі. Я думаю, що він розуміє, що це обурення людей в його уяві. Мабуть. Я не знаю, що в його голові. Не знаю. Але тоді Богдан так би не коментував би, і це було б обережніше. А якщо це самозаспокоєння? А ще щось неможливо або дискредитація. Я не хочу знати, чому вони це Зеленському написали. зрозуміліше, коли в Одесі на морвокзалі, на Потьомкінські сходи, він збирає на концерт черговий там Ліги сміху або 95-го кварталу, реально там же купа людей приходить. За гроші вони платять. І це йому зрозуміло як бізнес-модель. Це бізнес-модель. Але те, що відбувається там, дивись, є ще одна, в мене є одна версія. Я розумію, що зараз дуже велика кількість представників якихось спецслужб намагаються показати свою важливість. Вони могли давати ту інформацію, яку вони йому поклали на вуха. І ця інформація може бути не відповідати реальності. Але Зеленський про це не знає. В нього є парадигма. Спецслужби завжди дають вірну інформацію.